день. Ви дивитеся передачу «Рідна мова». Кілька днів тому знайома при зустрічі перепитала, як правильно сказати «виданів» чи «видань». Кажу, ну певна річ, що «видань» так само, от як «питання» – «питань», «змагання» – «змагань», «поневіряння» – «поневірянь». І ви знаєте, що я почула у відповідь? Та я також так думала, що от «видань». Але вмикаю вчора телевізор і чую, як журналіст каже «виданів», то я вже почала сумніватися. От ти знаєш, ви правильно казали у минулій передачі, що ми звикли довіряти радіо, телебаченню чи газетам. І думаємо, якщо журналіст сказав саме так, то саме так і повинно бути. Отож, для того, щоб виробити у нас звичку довіряти, але перевіряти, і, можливо, для того, щоб у такий ненав'язливий спосіб пригадати якісь призабуті правила з української мови, пропоную вашій увазі другу частину розпочатої вже раніше розмови, присвячену помилкам у мовних засобів інформації. Незнання рідної мови, воно дуже часто викликає просто якісь дивовижні такі, знаєте, якісь дикі все-таки, підміну суті слів, підміну якихось понять. Нас зараз дуже часто вживається, російською кажуть, дівушка, там українською дівчина. От дівчина, як недавно було написано в одному з інтернет-видань популярних, дівчина протягом 2 місяців народила 3 дітей з допомогою медиків. Ну як дівчина взагалі може народити? Дівчина – це поняття. Це слово, яке має поняття. Дівчина не може народжувати дітей. В такому випадку вона вже жінка, породілля, молода мама. Ще там можна знайти безліч відповідників, але вона вже точно не дівчина, якщо вона народжує дітей. Або дівчина, вона виховує 3 дітей, вона народила і виховує 3 дітей. Як вона, дівчина, народила вже і виховує 3 дітей? Ну, ради Бога, шановні співвітчизники, шановні колеги особливо, давайте не будемо вживати тих слів, які не відповідають своєму значенню. Просто катастрофічно, категорично йому не відповідають. Відмінювання чоловічих прізвищ із закінченням на «ко» – це просто якась біда, хоча б тому, що в нас є наші класики української літератури – Тарас Шевченко і Іван Франко, на прикладі яких ми повинні знати, що ми несемо квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, що ми вивчаємо твори Тараса Шевченка, Івана Франка, що я люблю поезію Івана Франка, але скрізь, наприклад, пишуть наші, знову ж таки, наші колеги, Гройсман підписав указ і віддав чи передав його на підпис Порошенко. Чому Порошенко? Тому що неграмотний пан Гройсман. Просто неграмотний, не знає, як правильно відмінювати чоловіче прізвище закінченням на «ко». Коли ведучий, популярний ведучий Юрій Горбунов постійно повторює, знову ж таки, у фіналі там «Голос України», голосуйте за Лучанко, по-моєму, так? За Лучанко. Чому за Лучанко? За Лучанка. Але мільйони буквально вух чують його у цей час і думають, що так і треба говорити і писати, і звертатися до Лучанко, а не до Лучанка. Тобто ці моменти, ці речі, звичайно, не повинні бути присутніми у нашому житті. Знову ж таки, в одній з телевізійних інформаційних передач почула фразу, яка взагалі мене буквально була для мене потрясінням, ви розумієте? Вітер, що глушить усе, перетворює кожну атаку на зненацьку. Тобто створений із прислівника – прикметник. На зненацьку. Нема такого прикметника зненацький. Є просто зненацька. Як? Зненацька. Атака почалася зненацька, але вона ніяк не може бути зненацькою атакою. Тобто, ще раз повторюю, оці така відверта, така публічна демонстрація незнання рідної мови, в нас, на жаль, не ставить хрест на, скажімо, кар'єрі телеведучого чи просто журналіста, який працює на радіо, на телебаченні, на жаль, не ставить хрест, але просто, ще раз повторюю, це свідчить про надзвичайно низьку вимогливість і професіоналів до свого професіоналізму, і редакторів уже
людей, які працюють з ними, до їхньої мови. Якщо ви живете у Києві, то ви кияни, у Львові – львів'яни, у Хмельницькому – хмельничани. Але не завжди ми можемо от так легко утворити назву мешканців міста від назви самого міста. Точніше, ми то можемо її досить легко утворити, але запитання, наскільки правильно ми це зробимо. Тому для того, щоб якомога рідше ми помилялися, утворюючи назви мешканців міст, пропоную інформацію про те, що нам слід пам'ятати насамперед. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно називати мешканців певних територій, етнографічних регіонів, сіл, міст, містечок нашої держави та й не тільки. Справа в тому, що коли ти проживаєш в певному місті, ти точно впевнений, як правильно називати себе за назвою міста. От ми хмельничани, наприклад, чи жителі от Хмельниччини, ми усі можемо називати одне одного хмельничани та хмельничанки. А от коли доводиться спілкуватися чи добирати таку назву для представників інших населених пунктів, то тоді виникають сумніви. І тут на допомогу, звичайно, приходить українська мова. Справа в тому, що в українській мові є вже усталені, давно узвичайні способи творення назв мешканців різних територій. Найчастіше ми з вами будемо використовувати суфікс «ець», якщо говоримо про представників чоловічої статі. Наприклад, жителя Полтави назвемо «полтавець», жителя України – українець, жителя Канади – канадець, жителя Америки – американець. І таких слів утворюється дуже і дуже багато. Також достатньо продуктивним виступають суфікси «анен», «чанин» або «ін». Наприклад, харків'янин, львів'янин, донеччанин, вінничанин, грузин, болгарин, осетин тощо. Інші суфікси, вони менш вживані і сьогодні рідко утворюють назви мешканців. Це може бути суфікс «іч», «русич», наприклад, суфікс «іт», «одесит» тощо. Все залежить від того, як усталилась традиція, як зазвичай називали мешканців тої чи іншої території. Сьогодні варто частіше всього, звичайно, послуговуватися суфіксом «ець». Якщо розбирати, коли його краще вживати, то ми його будемо використовувати, наприклад, із назвами міст, які мають такий компонент – град, город, поль або піль. Варто сказати, що такі частинки, такі компоненти, як град, город і поль, вони мають дещо спільне. Град і город спільнослов'янського походження і означають місто, говорячи сучасним варіантом української мови. А слово компонент «поль» походить від грецького «поліс», що теж означало «місто». Тому, якщо маємо Миргород, то там проживає миргородець. Якщо маємо Кіровоград – кіровоградець. Сімферополь – сімферополець. Дещо схоже за звучанням до компонента «поль» є компонент «піль», але він українського походження і означає, походить від слова «поле». Наприклад, у нас є Трипілля, то буде Трипілець, Тернопіль, Тернопілець, Крижопіль, Ямпіль, Крижополець, Ямполець тощо. Якщо ж нам доведеться називати представників жіночої статі, то треба до назви мешканця чоловічої статі додати суфікс «к» найчастіше. Наприклад, тернополька, українка, канадка, хмельничанка, львів'янка тощо. Також пам'ятаємо, що суфікс «анен» і суфікс «чанен» треба вживати дуже обережно. Інколи можемо почути до варіанта, наприклад, «полтавець» – «полтавчанин» або до слова «луганець» – «луганчанин».
Звідки ж взялися ці два варіанти? І у словниках, які видані ще в радянський час, можна зустріти два таких варіанти. Звичайно, вони виникли тоді, коли були такі цілеспрямовані, навіть можна сказати, дії щодо уніфікації української мови та російської. І якщо російською звучали луганчанин, полтавчанин, то і пропонували українські варіанти точно такі самі, на відміну від полтавець, луганець тощо. Згадаймо хоча б Наталку Полтавку. Вона ніколи не була Наталка Полтавчанка. Вона завжди була полтавка, і відповідно, і поруч з нею жили чоловіки полтавці, а не полтавчани. Але в нас є кілька назв в українській мові, в яких цей суфікс таки існує, чанин. Наприклад, мешканців Вінниці назвемо вінничани, Донецька – донечани, Ромен – роменчани тощо, або Луцька – лучани. Тому треба завжди обережно ставитися до того, як правильно утворити назву мешканців певного міста, села тощо. Зазвичай треба керуватися кількома порадами у виборі правильної форми. Перша порада – це словник або довідник з української мови. Зараз багато словників орфографічних, тлумачних в кінці містять додатки такого характеру, де подано власну назву, назву географічну і поруч, як назвати правильно мешканців. Друга порада – це керуватися усталеною традицією. Адже якщо одеситів називають одеситами, то ніяких одестів, одесян, одесянинів ми вигадувати не мусимо. Зазвичай дотримуємося і того, як вже усталилося, як споконвіку називають мешканців певної території. Тому завжди будьмо уважні, пам'ятаймо, що українська мова пропонує кілька варіантів назв мешканців. Найчастіше, нагадаю, це суфікс «ець», який ми будемо з вами використовувати, а також як варіанти це суфікси «анин», «чанин», «ін», «іт», «іч» тощо. А зараз від назв мешканців міст я пропоную перейти до назв людей. Тобто до їхніх імен, які сьогодні у нас доволі часто уражені суржиком, хоча ми не завжди це усвідомлюємо і помічаємо. Але якщо батьки хочуть, а часом навіть войовничі наполягають на тому, щоб їхню дитину називали саме Маріна чи Максим, то на те, як то кажуть, нема ради. Залишається хіба що сподіватися, що, можливо, з часом нам все-таки розвиднеться. І ми зрозуміємо, що Маріна, Дар'я чи Кирил – це такий самий суржик, якби ми, приміром, сказали печені, архітектор чи сироп. Але одна річ, коли ми неграмотно називаємо свою дитину і кажемо «моя дитина, як хочу, так і називаю», і зовсім інша річ, коли ми вже даємо назву своїй фірмі чи своєму магазину. Тому що тут уже все-таки хочеш чи не хочеш, але треба зважати на закони української мови і на рекомендації українського правопису. Втім, як показують реалії нашого міста, не обов'язково. І ми вже не раз ілюстрували це на прикладах назв таких хмельницьких магазинів, як «Огороднік», «Тепло і уют», «Іріс» чи інших. Недавно у нашому місті відкрився новий магазин, який називається «Тімурка». Але от зменшено писливі форми на «к» невластиві для іменників другої відміни. А якщо сказати простіше, то вони невластиві для іменників чоловічого роду з нульовим закінченням. Тому, якщо у російській мові нормально буде сказати «Максимка», «Сергійка» чи «Андрійка», то українська мова має для цього свої варіанти. І утворює вона ці зменшено писливі форми з допомогою закінчень «ко», «ик» чи «усь». Наприклад, Богданко, Дмитрик, Іванко, Тарасик, Тимурчик чи Петрусь. Тому було б добре, якби люди, от перед тим, як назвати свій магазин чи свою фірму, все-таки порадились із мовознавцями. Якщо не з любові до мови, то бодай із любові до власного іміджу. Ну що ж, на цьому у мене все. Така була рідна мова
сьогодні. Прощаюся з вами до наступного тижня. До побачення.